Всім доброго дня. Прийшла посилка з Китаю. Сайт Джум. Зараз подивимося, що у нас тут прийшло. Ось така посилка. Це у нас флешка, карта пам'яті на телефон. Ціна 136 гривень. Новенька з адаптером. Зараз перевіримо на телефоні. Вставляємо карту в телефон. Карта пам'яті працює. Все чудово. Карта 15 гигабайт, 72 мегабайт. Все чудово. Дякую за перегляд.